Дивіться просто зараз. Ми крепко випили і пішли прямо в народ. Я здала твой секрет. Это ну просто неприлично уже. Я вижу, вы подготовились очень хорошо. Ні де правди, діти. А тепер чесно. Чи стане Зеленський слугою народу? Ти думаєш про те, щоб брати участь у президентських перегонах? Скандали, інтриги, розслідування. Це був такий хід, аби усунути конкуренток згодом. На що здатна Наталя Могилевська заради перемоги в танцях з зірками? Це була моя стратегія. Кінець поп-дуету. Чи Потап і Настя будуть співати? Останні з росіян. Що робить в Києві група «Звєрі»? Ледь не єдині російські артисти, хто гастролює Україну. Ніні Матвієнко, 70. Бажаємо много еліта. Ювілярка демонструє дива фізичної форми. А тепер таке смішне названня «Паучок». Зірки йдуть по гриби. З'явіться, опенючки великі і маленькі. Клас, нашлі. Ексклюзив просто з лісу. Лісічка забирала лісічки. Володимир Зеленський працює над кубиками пресу. 70-річна народна артистка Ніна Матвієнко демонструє спортивні ноу-хау. А Наталя Могилевська зізнається, як усуває конкурентів на танцях з зірками. Знаменитості йдуть по гриби та хизуються своїми прихованими талантами. Це «Світське життя», я Катя Осадча. Вечір буде насиченим несподіванками. Володимир Зеленський іде в президенти? Олена Кравець стала першою леді. А дует Потап і Настя припиняє своє існування? Сенсаційні зіркові новини з перших уст. Далі. Хто вміє веселитися, того горе боїться. Вечірній квартал не втомлюється жартувати над проблемами українців. Зірки гуртуються за лаштунками. Володимире, зовсім скоро на екрани виходить другий сезон серіалу «Слуга народу», де президент України, роль якого ти граєш, їде на роботу повністю оголений. Як же це знімали? Це ж центр Києва. Ми змушені були знімати це зранку. Так, люди все це бачили. Сміялися діти. Це одна нормальна новина. Німножко було холодно. Насправді, ти зараз так багато знімаєшся у кіно, що ніби здається, що ти вже перекваліфікувався з жартівника у кіноактори. Тобі це більше до вподоби? Кажуть, що навіть стільки ти сил поклав у серіалі, що схуд на 8 кілограмів. Ці люди люблять, ти ж знаєш, преувеличувати, да. Якщо робота цікава, то можна, як би, звісно, і, ну, в общем, потрудитися. Ти і спортом почав займатися. Тренер до тебе приїжджає. Ви з тренером бігаєте. Що тебе змусило? Ти хочеш біцепс собі великий? Так, хочу все. Ну, кубик – це мечта. Так, я немає? Йду. Є, але не везде. Мені приходиться займатися всім 30 утра, по-другому ніяк. Зато починається рано день. Раніше мені починалося, тому що я гуляв з собакою, а зараз собака ще спить. Я спочатку вигулюю себе, потім собаку, да. Знову почали говорити про майбутні президентські перегони. Експерти вже кажуть про те, що ти можеш бути таким собі джокером. Ти можеш, в принципі, брати участь і навіть теоретично можеш увійти у другий тур. А тепер чесно, ти думаєш про те, щоб брати участь у президентських перегонах? Якщо серйозно, об этом говорить вообще, хоча я до цього ставитись дуже серйозно не можу, так, поки що. Так, так. Цілий рік? Ще ціле життя. Ні, на самом деле, в чому суть? Тому що я вважаю, що я на месте в целом, в жизни. Я вообще на месте, так я считаю, да. Я хочу быть на своем месте. Мне кайфово. Я не езжу учиться в Америку, обрати внимание. Я, да? Крапка. Раз. Цілий рік можна поїхати повчитися. Не можна, тому що не можна вивчати в Америці, як живуть в Україні. Це так. Совет.
перша леді кварталу. Акторка Олена Кравець втілює новий образ – Марини Порошенко. Після Олега Винника легко. Здавалося, своїми перевтіленнями ти вже не можеш здивувати. Але ні. Нещодавно на сцені ти перевтілилася, ну не побоюся цього слова, секс-символа для більшості українських жінок. Олега Винника. Смотрю, ти смотриш його концерти, да? Ходиш. Я знаю цільову аудиторію. Полтора часа смотрела один концерт, два часа второй. Питалась, ну, как там, как это у нас называется, снять, да? То есть какие-то вот эти вот вещи. Вот, ну, то есть какую-то артикуляцию, манеру поведения на сцене. Якісь відгуки від Олега Винника ти отримувала? Ні, Олег, позвони мені. Сьогодні ти робила пародію на Марину Порошенко. Це теж вперше в твоєму житті. Пародія на привітання президента в студії новин. В ефірі екстрений випуск новин. Вітаю вас. Я дуже старалась. Костюм від українського дизайнера, як любить Марина, украшення, все. Я немножечко, тільки немножечко голоса додала, немножко, а потім все одно от вже ушла, ну, в себе. Незважаючи на щільний графік, ти все ж таки встигаєш відпочивати. Нещодавно була у Грузії, але, як то не дивно, в Україні хінкалі, шашликів, хачапурі, ти була у детокс-турі. Ти худла в цій країні. Як це можливо? Звучить, як, ну, якесь іздівательство. Наша дієтолог допомагала нам правильно питати в Грузии. Но на самом деле, конечно, ну, поблажки были, потому что, ну, невозможно. Эти ароматы, эти приправы, эти люди, эти сердца, эти столы, это вино, чача. Мы приехали, мне кажется, не сильно поправившись. Цього року вас з чоловіком ювілей подружнього життя. Як святкували 15 років у шлюбі? Ми поняли, що ми ні разу нигде не були вдвоєм. Ни разу. То есть мы были с кварталом, мы ездили на гастроли. Это, говорю, ну просто неприлично уже. Давай, говорю, свалим куда-нибудь, ну нам надо отдохнуть. Вот. Ну и мы решили опять же поехать в Грузию. За день до выезда мне звонит Сережа, говорит, слышь, Ленчик, а у меня тут друг, в общем, ну мой, в общем, второй пилот на гонках, у меня муж автоспортом занимается. Представляешь, у них тоже 15 лет в этот же день и в этот же год они поженились, у них тоже 15 лет. Я говорю, и? Нет, ну, они вообще ничего, ну, просто они тоже нигде не были. В общем, мы поехали вчетвером. Всегда было кому фотографировать. Твои двойнята подрастают, уже стає легче маме трех детей? Ну да, во-первых, они сами ходят, их не надо носить. Они такие смешнючие. Катя научилась делать ежика, и тут же Ваня научился делать ежика. Вот так вот, и когда они вдвоем вот это вот делают, ну все, я улетаю просто. Танці з зірками. Наталя Могилевська відтепер з кожного виступу влаштовує шоу. Красиво танцювати не заборониш. Наталі, заради танців зірками ти схудла на 25 кілограмів, але нещодавно вирішила просто на паркеті собі додати 50. Костюмом не боялася наврочити? Ти ж розумієш, якщо перестати танцювати, то кілограми можуть почати повертатися. В тебе вже є план, як підтримувати цю форму і залишатися в ній після танців зірками? Я поняла, що для мене важливо бути щасливою. И там плюс 5 килограмм, минус 5 килограмм, это не будет самоцелью. Там минимальный спортзал и минимальное какое-то здоровое питание, этого будет достаточно. На танцах зірками в тебе з'явилися не тільки конкуренти, але й подруги в лапках. Суддя Катерина Кухар, вона прискіплива до всього, що відбувається на паркеті, і тобі дісталося також. В останньому номері, приміром, вона тебе назвала свинкою Пепою. Ви мені сьогодні напомнили любимую героїню моєї маленької дочки – свинку Пепе. Ти образилася, було видно, що тебе це зачепило. Мене заділо то, что это был цирковой эфир, потрясающий, трогательный, смешной, добрый номер. Почему не хватило чувства юмора судьям, я не знаю, потому что эфир назывался «Цирк».
И мы позволили себе быть немножко клоунами. Мне кажется, что это потрясающе уместно. Ти зняла кліп на свою пісню «Я танцювала», де задіяла танцівників, які потім стали в пару з Камалією та Олею Поляковою. Це був такий хід, аби усунути конкуренток згодом, тому що зараз вже ані Камалі, ані Олі Полякової на паркеті немає. Це була моя стратегія. Чорт возьми, не придумала для Дорофеєвої партнера. Звісно. Хотя нет, кот тоже кот танцевал у меня в балете и ставил мне программу «Спасибо, мама». Так что и с Дорофеевой, и с Камалией, и с Поляковой танцуют мои танцоры. Пока что Надя Дорофеева, принаймні, на паркете. Просто она мне очень симпатична. Тобто зараз ти все більше гастролюєш з гуртом «Мозги», Настя задіяна у вокальному шоу. Чи буде далі існувати легендарний гурт? Чи Потап і Настя будуть співати разом? Дует буде существувати, але як він буде существувати, ну я не хочу відкривати ці тайни, не можу ще розказати. Тобто, власне, ви стаєте старші і вас не могли не торкнутися зміни. Пиришки-пупиришки співати все життя неможливо. Можна піти пиришки-пупиришки всю життя, але діло не в цьому. Ми все це время, 11 років, ми все время були на піку популярності. Ми вирішили кое-что поміняти. Ти почав не тільки бігати, ще й в гольф грати. Є відомі люди, які грають у гольф і досягають достатньо професійного рівня. Андрій Шевченко, Володимир Кличко, приміром, грає і достатньо професійно. Ми з ним навіть їздили, грали. Ти не думав про те, аби піти далі у цьому, почати серйозно займатися, купити клюшки для гольфу, стати гольфістом? Боюсь, мені не хватить времени на гольф. У мене є інші страсті, які мене виділяють, наверное. Якщо мені предложат провести, наприклад, конкурс красоти или міс бікіні якогось там суперпляжа, то я з удовольствием соглашусь поїхати именно на эту акцію, чем на гольф-поле. Пока что неровности женской фигуры мне ближе, чем ровность гольфийской клюшки. Ну, або нічні клуби. Да, нічні клуби вообще меня пока что не прилічають, потому что группа «Мозги» выступает постоянно в нічних клубах. Поэтому отдых у меня происходит абсолютно противоположно. Лес, полянка, шашлыки. Світлини у соцмережі ти викладаєш з нічних клубів Ібіці. Чесно говоря, отрываюсь там. Чесно, последний раз я был прямо в толпе студентов в середине. Мы были в таком веселом состоянии, мы крепко выпили и пошли прямо в народ туда. На Ібіці у клубах одночасно може танцювати 5, 6, 10 тисяч людей. Танцюють з вечора до самого ранку, це може бути кілька діб підряд. Вас, як було у вашій компанії? Значит, я прилетел, и дня 3 выпало у меня из жизни. Посмотрел на все шоу, которые можно было посмотреть. Все их плохо очень помню, но я помню, что улетал я с ощущением, все получилось. Плохое все ушло, выдохнул я на Ібіці и вернулся в родную Украину. Син почав займатися боксом. Він просить познайомити з відомими боксерами, з братами Кличками. Да, с удовольствием познакомлю. Андрюха начал увлекаться боксом. Пока что ему тренер дал задание смотреть бои Усика, потому что у него тоже длинная рука. Вот, и он изучает это. Московські гості на київській сцені. Рок-гурт «Звірі». Подивимось, чи ласкаві та ніжні. Романе, ласкаво просимо в Україну. Дякую. Ви тривалий час взагалі прожили в Україні, ви писали тут один зі своїх альбомів, жили у самому центрі поруч з вулицею Грушевського. Зараз ви ледь не єдині російські артисти, хто гастролює Україну. Як вас приймають? Ну, як завжди, хорошо. Я дуже люблю Київ, і нас приймають дуже тепло, і київська публіка мені дуже по душі. Просто є кілька містів любимих, в яких приємно виступати. Там Санкт-Петербург, Київ, Владивосток. Ну, от Київ знаходиться в тройці. А є в Києві улюблені місця? Я першим
делом, когда приезжаю в Киев, я направляюсь на Андреевский спуск, Андреевская церковь и дом Булгакова, и вот все, что в окрестностях Андреевского спуска, потом Софийская, Михайловская, спуск на Хрещатик, на Грушевского, архитектура, дом с химерами, Мариинский парк, ближе к Лавре, туда, вот такой маршрут классический, стандартный. Ну, а остальные места, бары и злачные заведения, это вечером происходит. А є колеги, українські артисти, з ким ви ось так близько товаришуєте, з ким можете козу барами поводити вночі? Вони не музиканти. А хто? Вони художники, вони бармени, півовари. В нас в Україні є артистка з таким самим прізвищем, як ви. І ви знаєте її, це Ірина Білик. Ви з нею знайомі? Думали, можливо, дует записати? Роман Білик, Ірина Білик. Лично з Іриною я не знаком. Но если будет такая возможность, почему бы и нет, можно и познакомиться, и пообщаться. У вас на сцене образ такого розбишаки, рокера, хлопця без правил, ніби. Хоча насправді в житті ви сім'янин, у вас двоє доньок, ви робите уроки зі старшою, ви готуєте, ви 11 років в шлюбі. Обычное раздвоение личности, не более того. Старша донька мало того пішла по ваших стопах, а вона займається музикою, зняла дебютний кліп під вашим керівництвом на острові. Тенеріфе. Тобто ви все ж таки бачите старшу доньку зіркою. Я вижу, ви підготувалися дуже хорошо. Це дуже приємно. Ні, це просто експерименти. Я знайомлю дочь з миром музики. Ми багато з нею працювали. Я заставляв її петь в студії дуже довго. Вона сопротивлялась. Потім ми довго знімали її відео. Вона поняла, що це великий труд. Я, якщо чесно, не хочу, чтобы моя там старшая дочь или младшая стала певицей. Я просто хочу, чтобы они выросли нормальными людьми и занимались тем, что они хотят делать, и приносили людям пользу. Пританцьовуючи в ритмі вальсу, прима-балерина Катерина Кухар збирає гриби. А народна артистка Ольга Сумська знайшла в Україні альтернативу трюфелю. Опеньки, лисички та білі гриби – головні герої нашого наступного сюжету. Ой, ребята, здрасте. Ну, хто зі мною буде збирати гриби? Лисичка прийшла за лисичками. Солістку гурту «Віагра» Еріку Герцих в перерві між гастролями можна зустріти у лісі. От ці вони лисички. Це один гриб, там і інший. Грибне меню в співачки з дитинства. Я коли була маленька, я пам'ятаю, мама з папою, з сестрами, вони прям багаж гриби збирали, і ми цілу ніч чистили. Лісова пісня від прима балерини. Катерина Кухар кружляє у пошуках улюбленого білого гриба. Клас, знайшли. Підтримка і на сцені, і в лісі. Чоловік строгої судді танців зірками, прем'єр національної опери Олександр Стоянов, на грибах знається не гірше, ніж на балетних па. Пісок і росте шикарний, красивий гриб. Чистенький. Чистенький, все толстенький, шикарна ножка, шикарна шляпка. Берем. Берем. Восени після балетних вистав не заснути. Гриби в ліс кличуть. Я так лег, и у меня в мыслях летали белые грибы, так и не уснул. Под музыку Чайковского? Под музыку Чайковского, да. Не сон, а справжня знахідка в іншого зіркового грибника. Трошки навіть такі вже перестигші. Лисичка. Як писав Корній Чайковський, да, лисички взяли спички. Лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк і в рідній Вінниці по гриби ходить. І на гастролях в Києві зазирнув в столичні ліси. Десь вичитав в інтернеті, що ці гриби взагалі не червіють. Дійсно, я ніколи не зустрічав їх червивими. Уже з дитинства співак міг відрізнити їстівний гриб від отруйного. Поганка, це, по-моєму, не справжній опенюк, щось тому подібне. З'явіться, опенючки великі й маленькі. Дощ, сутінки та народну артистку Ольгу Сумську ніщо не зупинить. Так що? Можемо.
Навіть слизьке листя під ногами. Так нам же ж пощастило. Боже, люди добрі, подивіться, тут же ж ціла родина їх. З постійними зйомками та виставами грибної практики у Сумської небагато. Але теорію акторка знає навідмінно. Опеньок ніколи не поселиться на живому дереві. Ось, ну це ж класика. Хто співає, той гриби закликає. А знаєте, як мамочка вчила? Співай українську пісню, ходи, і вони тобі відкриються. Ой, ти місяцю, я зіронька ясна, я. Поки одні збирають, інші вже готуються смажити. Так, олійкою, кажуть, змазати треба кожен. Грибна мелодія для двох сердець. Пораються біля печі з печерицями Світлана та Віталій Білоножко. Ніжка до ніжки, шапинка до шапинки. Ох, правильно мені сказали мої діти. Мама, шампіньйони на грилі найкращі. Навколо маєтку в Конча-Заспі багато не назбираєш. Тож щороку подружжя їздить по гриби подалі від Києва. Максимальний врожай, ну, мабуть, 10 корзин. Так? Більше, більше 200 кілограм. У грибника гриби усюди. Навіть на квітковій клумбі вдома. От вони. Гриби. Гордість садівників і дачників. Вам признаюсь, скажу, що вирішив таким чином трошки пожартувати, потролити тих, хто постійно посить гриби. Після жартів у соціальній мережі у Віктора Бронюка з'явилася особлива грибна місія. Я мушу дослідити, мушу наступний рік вирости до гриби. Коли вирощу, обов'язково вас запрошу, щоб подивилися. Опеньки, лисички, білі. У кожного грибника свій сезонний улюбленець. Найбільше, звичайно, люблю білі, особливо маленькі, тому що коли великий гриб, він вже не такий смачний. Гастрономічні радощі вітчизняної природи. Серед місцевих грибів Ольга Сумська виділяє справжній делікатес. От всі кажуть, трюфель, там по 1000 євро за кілограм, а боровик? Та він же так само ароматний. Не стільки збирати, скільки готувати гриби полюбляє сексапільна красуня з гурту «Віагра». Пусть мужчини будуть гриби збирати, а ми будемо приготувати для них. Та сьогодні виняток. Лисичка. Настояща. Я збирала лисички. На фінішній прямій приготування грибів на грилі у подружжя Білоножко. Скоро. Я думаю, що може це вже і все. Ні, ще не рожеві. Гаряче сирим не буває. Все одно краще з грибами пересмажити. Кілька хвилин і страва вже на столі. От так. Ось наші гриби. Назбирало на вечерю і балетне подружжя. На сковородочку маленьку хватить? Да, в принципі, грибний день удався. І ужин, я думаю, теж. Зі щастям на скарб набредеш. Без щастя і гриба не знайдеш. Так і тягне зірок до лісу в пошуках ароматних знахідок. Грибний сезон в Україні добігає кінця. Ловіть останній шанс поповнити свої кошики дарунками природи. Та буде вам щастя! Чого мені бажається, те все вдома мається. Як Оля Полякова балує своїх дітей? Та які екзотичні забаганки змушений виконувати її чоловік? Ми зустріли співачку разом із двома доньками на концерті «Стінка». Інглішмен у Києві. «Стінг» зібрав у столичному палаці спорту тисячі відданих прихильників. Подивимось, хто з заможних та знаменитих виявився фанатом британської рок-зірки. Вас зустріти на концерті «Стінка», тому що ви любите відвідувати всі концерти, якщо в тебе у самої немає концерти цього вечора. Є концерти, на які ти хотіла потрапити? Ти знаєш, я дуже хотіла відвідати Бочелі, але в мене був цей день концерт, і я відспівала, і коли я подзвонила, він теж вже відспівав. Сьогодні я співала на одному корпоративі у фармацевтів, і моє єдине условие було вийти на сцену в 17:30. Якщо вас устраивает, я вам отработаю, тому що у мене «Стінг», і я хочу хоч куди-небудь попасть.
потому что Леди Гагу мы не попали. И куча концертов, которых я себе планирую, я не могу из-за работы поехать. Поэтому вот сегодня я уже отработала свой концерт и на Стинга попала. Жалко, что не попала на Бочелі, буду ловить его в Європі. Днями у молодшої доньки Аліси був день народження. Алісо, вітаємо тебе. Як святкували? Вже відсвяткували якимось чином? А як же? Ми зробили вечеринку в одному з торгових центрів міста. Пригласили ее друзей, пригласили жениха. У Алисы есть жених, как его зовут? Я сдала твой секрет, прости. Мы навіть пригубили розе по этому поводу. Знаешь, в моем деревянном детстве, как и у многих наших соотечественников, конечно, не было всего этого великолепия невероятного. И сегодня я, конечно, своих детей балую, как могу, устраиваю то, о чем в жизни мы, девочки другого поколения, даже не мечтали. Была якась тематика, Алиса же, напевно, захоплюйте. Я так розумію, захоплюйте единорогом и себе вважаю принцессою. Вона дуже любить єдинорогів. Мало того, вона совершенно уверена, що вони существують. І поэтому вона говорить папа, вона знає, що папа волшебник, що папа здійснює мрії, всі мрії мами він здійснив. І тепер вони хочуть, щоб їх мрії теж здійсняв папа. І вона каже, купи мені єдинорога, бо він справжнього, живого, з натуральним рогом. Будемо іскати, сказав папа, і пішов. Ми вже не бачили його неділю. Христина, напередодні концерту ти записала кавер на одну з пісень Стінга. Можна припустити, що ти взагалі є давня фанатка. Можна з впевненістю стверджувати, і це для мене дуже велика подія. Прям в житті. Ти взагалі любиш концерти світових зірок, задля цього навіть їздиш за кордон. Так ти була на концерті Лани Дель Рей. Катя все знає. Ніколи не була в Кракові, побачила дуже гарне місто, яке дуже схоже на Львів. І звісно, потрапила на цей фестиваль Краков Лайф, він називався, і побачила співачку, яка дуже мене цікавила, як вона звучить наживо, тому що дуже багато у неї електронних звуків, і мені було цікаво, як вона це все поєднує з живе звучання і електронну музику. Часто світові зірки на розігрів запрошують молодих виконавців. Сьогодні Стін приїхав зі своїм сином. Але так трапляється, що українські артисти співають на одній сцені зі світовими зірками. З ким би ти хотіла на одній сцені заспівати? Тому що, в принципі, гіпотетично така можливість є. Ой, таких артистів дуже багато, але я не люблю про це говорити, тому що воно тоді точно ніколи не здійсниться. Далі не пропусти! Я талант во всьому. Це я зробила. Спортивний майстер-клас від Ніни Матвієнко. Хто заточив вас в ці мури? А вам слабо? Нам пора літати. Давайте. Рецепти довголіття. Салати, каша гречана повинна бути, менше м'яса. Про що мріє квітка душа у свій ювілей? У мене багато мріє, дуже мрійлива людина. Зіркові справи амурні. Як в омут з головою вирішили вийти заміж. То ця обраниця. Ризикує, той хати не збудує. Найскравіші дизайни інтер'єрів відзначають на премії Art Space. Зіркові гості поспішають до оперного театру. Дмитре, сьогодні ми з тобою зустрілися на арт-премії. Можливо, ти колекціонуєш витвори мистецтва? Чи, можливо, сам мистецтвом займаєшся? Пишеш картини? Можливо, ми якихось твоїх талантів не знаємо? Я, дійсно, чесно, я красиво рисую. Я рисую ескізи своїх кліпів, я рисую красиві ескізи костюмів. Я же все це сам делаю. Эту шляпу я сам нарисував і сам зробив. Моя бабушка работала в театрі 45 років, главним бутафором театру. А моя мама работала в проєктному інституті, і вона, знаєш, була копіроварщиця. Раніше ж не було ксерокса. И она карандашовым тушью
с Федором, делала какие-то схемы домов, дизайна. Поэтому я полдня робив у мами на роботі, а полдня у бабушки в театрі. Тож я талант во всьому. А твій син зараз стає все більшою і більшою зіркою. Він зараз виступає з гуртом «Каднай». Вони змагалися за перше місце в національному конкурсі Євробачення. Він з тобою радиться з татом акулою шоу-бізнесу? Он мені з утра, позавчора, вислав свій новий кліп, який зняв йому Бадоєв Алан. Значить, за один день 100 тисяч просмотрів, на другий день 200 тисяч, на третій 500. Говорить, папа, 500 тисяч, яке щастя. Обганяє свого знаменитого тата. Слушай, виходить, да, ну я не рівную, це правда красива музика, а не правда популярна. Про твоє приватне життя взагалі останнім часом не так багато відомо. Після того, як ви гучно розлучалися з Іриною Білик, про тебе більше нічого не відомо. Хто ця обраниця? Ну, чуть позже, тому що не хочу зглазити. Дай можливість пообщатися, дай можливість сходити на свидання. Ну, тому що так, знаєш, нам так складно артистам. Ну, ти ж в курсі. Зі смаком? Дотримуються дрес-коду ошатного вечора. Телеведучий Ектор Хіменес Браво, акторка Сніжана Ігорова та перший номер національної збірної з художньої гімнастики Вікторія Мазур. Після того, як Ганна Різадінова закінчила свою спортивну кар'єру і, зрештою, завагітніла і зараз поза великим спортом, ви стали першим номером у збірній України з художньої гімнастики. Аж ось ви самі вийшли заміж і зараз наразі теж зробили невеличку паузу. Як відреагували тренери? Тренери, насправді, також жінки, і кожна із нас вони желають жінського щастя. Ваша колега Ганна Різадінова вже ось-ось чекає на поповнення. Живе в Іспанії. Чи ви з чоловіком плануєте поповнення в родині? Звісно, куди ж без цього, але на даний момент я не беременна, тому може ще впереді спортивна кар'єра. Ви з чоловіком познайомилися у соцмережах. Що такого вам написав майбутній чоловік, щоб привабити вас, чемпіонку, гімнастку, красуню, на виданні, завидну наречену? В первую очередь, это, наверное, были комплименты, которые любая девушка ведется на какие-то прекрасные комплименты. Ну, це як мінімум небезпечно. Хто знає, що криється за тим ніком в Інстаграмі? Знаете, первым делом я ему то же самое написала, что, знаешь, с тобой опасно, потому что в соцсетях не поймешь, кто тебе пишет. Но после этого он как-то внушил в доверие, и все-таки я решилась на это свидание. У вас неабияка різниця у віці? 12 років. І ви як в омут з головою, незважаючи на це, вирішили вийти заміж. Возраст особо нічого не рішає, головне – це любов. Сьогодні ми зустрілися на арт-премії. Відомо, що ти сама малюєш, сама пишеш картини. Мріяла про персональну виставку. Ну, щоб це переросло з хобі у щось, можливо, більше. Ну, я не просто малюю, я фотографую, я роблю якісь такі цікаві речі, декор, наприклад. У мене є дім, в якому я живу, це дерев'яний дім. В общем-то, він дуже простенький, такий скромний. От я його міняю, він у мене такий в стилі Прованса. Тобто ти сама собі дизайнер інтер'єру. Що ти навчилася робити своїми руками? Чи можеш похизуватися? Наприклад, я дуже люблю вітражну розпись, і тому всі фонарі, які у мене в домі, вони розписані мною. От, уличні фонарі. От, дуже красиві. Всі спрашують, яка красива, а хто це зробив? Я говорю, це я зробила. Потім у мене є дизайн столика журнального, який я сама зробила теж. От, тобто я, в принципі, мене дуже увлекає прикладне мистецтво. Ти можеш ось так власноруч зробити стіл. Я можу і можу навіть для тебе щось зробити. Я знаю, що ви з Юрою там дом теж свій облагораживаєте. Да, якщо хочете, я вам зроблю журнальний столик в стилі Прованса, то мені неплохо виходить. Ну, в нас талантів на двох менше, ніж в тебе. Ми нічого своїми руками робити не вміємо. Ну, поки що, принаймні. Ні, ви просто не пробували.
ігри приколів на гламурній церемонії. Зірка найвідоміших гумористичних шоу «Один плюс один» Ірина Сапонаро. Вітаємо гумористичну зірку каналу «Один плюс один». У «Лізі сміху» ви граєте за команду вінницьких. Ви граєте у програмі «Одного разу під Полтавою», але ви ж сама буковинка. У рідних Чернівцях ви вже зірка? Можете спокійно пройти вулицею Кобилянської без окулярів, головного убору, аби вас не впізнавали. Впізнають? Чесно кажучи, так, впізнають і давно, тому що в Чернівцях я колись ще за царя Гороха грала в КВН, того мене там знали всі. Впізнають, люблять, підходять, кажуть приємні слова. Так що мені дуже подобається приїжджати додому. У скетчі «Одного разу під Полтавою» ви граєте у партнерстві з Юрієм Ткачем. Він грає вашого чоловіка, і дехто з глядачів серйоз думає про те, що Юрій Ткач ваш чоловік, так? Багато хто питає про нас, чи ми пара. Дуже смішно, тому що я знаю Юру вже більше 10 років, ми з ним знайомі дуже давно, і ми друзі. Не знаю, напевно, ми так гарно граємо, що в когось такі думки з'являються, але ні. В нього є дружина, в мене є коханий, ми не разом. Зараз ви підтримуєте Юрія Ткача на танцях з зірками. Вболіваєте усім гумористичним світом. Відсилаєте смс-повідомлень? Звісно, кожен тиждень. Минулої неділі я була в залі, його підтримувала, дуже хвилювалась. Собі губи просто іскусала. Сижу, думаю, боже, нащо мені це? Я вже доросла жінка, треба берегти себе. Але ні, я була і дуже мені сподобалось. І Юра, як завжди, на висоті був. Догори дригом у 70. На що йде народна артистка Ніна Матвієнко, аби бути здоровою та стрункою? Ми привітали легендарну співачку з ювілеєм і на власні очі переконалися, в якій чудовій спортивній формі вона перебуває. Секрети краси і альтернативний фітнес – такою Ніну Митрофанівну ви ще точно не бачили. Голос країни. Півстоліття на сцені Ніна Матвієнко плекає українську пісню. Місто спить, засли вогні. Довгі коси, елегантні підбори. Такою співачка зустрічає своє 70-річчя. У подарунок від киян іменна зірка Ніни Матвієнко у центрі столиці. Ювілярка приймає привітання в чудовій формі. Ніна Митрофанівна, вітаю вас. Вітаю. Вітаю. Хто заточив вас в ці мури? Чи за власним бажанням? Сюди так ніхто добровільно не прийде. Знайомте щось нас. Щось повинно боліти. Хто знущається над так. Народною артисткою України, над героєм України? Ми більше оздоравлюємося знущання. Катруся Осадча. Да. Катя. Здравствуйте, Сергій. Це важко повірити, але днями ви святкуєте ювілей, 70 років, і ви в такій прекрасній формі. Ці тренування допомагають? Як давно ви тренуєтеся? Ну, майже місяць. Це насправді альтернативна методика, тому що є пілатес, йога, ну, більш такі класичні методики, а ви так екстремально і одразу в інноваційні методи. Ну, в принципі, я не дуже знала, як це. Коли вже прийшла, так здаватися не хотіла. Тут мені капець. А ну як же я ж прийшла, мені ж повинна попробувати. А тепер таке смішне название «Паучок». Помните? Руки, ноги вместе. Вау, супер. А мене щось хрустнуло. Где? В спинці. Ну, конечно, да. Тому що йде така определена виправка. Людина-павук. Зможете вже скоро на своїх концертах літати, знаєте? Як під куполом цирку, під куполом Палацу Україна. Катюша, в мене був такий момент, що я зачепилася за
провода, які там були на сцені від цих, від мікрофонів. Я з таким польотом летіла. Ну, тепер ви можете летіти красиво. До мікрофона з поклоном чуть не влетіла в яму. Так була вже перша моя проба була вже. Ніна Митрофанівна, ну, ваші ровесниці у світовому шоу-бізнесі, ну, приміром, Шер, вони не вилазять від пластичних хірургів. Вам ніколи не хотілося щось десь підтягнути, десь собі щось зробити? А я сама підтягую, беру, підніму, проводу. А як би мені було, так подивилася, погано. Назад постака, назад на місце. Тобто ви вирішили спортом? Ні, ну це треба сміливі люди, щоб були, я богобоязна. Я знаю, що Боженька дав тобі оце твоє й бережи. Ну там кажуть, що трошки природі допомагати, так? Да? Ну так я оце вирішила. Креми там може якісь, правда, сметана, ще якісь там, полуничка, літом огірки. Пульс перевірив, все хорошо. Так, да, то липається. Так, да, ти липається. Як телячий хвіст. Все добре, так. Да. Лед дивилася по телебаченню, виглядає дуже легко. Ні, мені не виглядає легко. Да? Виглядає так, що для цього потрібні неабиякі зусилля і неабияка сила. Ні, ну нормально, чесно тільки. Так? Тільки отут, що ручки так, там, а все тіло, ну, поки дуже легко для тіла. Просто у неї достатньо соотношення маси тіла і мишць дуже хороше, несмотря ну, как бы на дату производства. Тобто Ніна Митрофанівна у прекрасній фізичній формі. Так, вона большая умничка. Ви, Ніна Митрофанівна, завжди на сцені на величезних підборах. Це трошки тримає таку фігуру і осаночку піддержує. Ну що, фейк? Нам пора літати. Ну, давайте. Давайте. Тепер ноги, руки наверх і, пам'ятаєте? Да. Ми його назвали упражнення «Тараканчик». Хочу бути така, як Катя. Да, вона умничка. Худенька. Мабуть, і жаба цицьки дать, поки я така буду. Не виходить воно мене. Я скільки вже роблю, якось людей згинається спина, у мене колода. Я вас врятую від цих тортур, трошки вас відволіку, ходімо перепочинемо. Ходімо. Дякуємо вам дуже. Зараз ви активно готуєтеся до ювілею. Ну і, звичайно, до занять спортом додалася ще й дієта. Просто що є, ти їм, але у нас в хаті так заведено, що повинно бути багато салатів, салати повинно бути. Каша гречана повинна бути, менше м'яса. Навіть цукерки дієтичні. Приманка для того, щоб приходили на заняття знову і знову, тому що після заняття цукерка. Це все із сухофруктів. Ви з чоловіком разом 45 років. У чому секрет такого довголіття стосунків? Ні, 46. До цього 3 роки ми зустрічалися. Зустрічалися, так, ага. Чітко, дівственно було. Поки не штампу не буде, поки не поженимося. Ну, не дай Бог, звичайно, щось так спеціально робити. Ні, у нас якось так всі люди творчі, то ми як німці живемо. Як моя мама в селі жила по-німецьки, кажуть мене. Ну, хоча це, а що це означає? Ось сьогодні зварив і з'їв. А ввечері приходимо немає. Що є, так бігенько згребли і зробили. У нас дуже весело. У нас веранда на вулиці і свій двір. Розумієте, це велике значення. Я, до речі, бачила твій двір і твою дачу. У журналі я це все бачила. Боже, як тебе гарно. Ваша донька, Тоня, пішла вашим шляхом. Вона співачка. А хотілося б, щоб онучки також пішли вашим шляхом? Саме цікаве, що і Тоня до 3 років мовчала, не співала. Потім як випалило все. Вона першу пісню співала Алли Пугачової. Чого, бо я вдома не співала. Вона не чула моїх пісень. У нас і техніки не було. Ви згадайте, яка бідність була при цій радянській владі. Ніякого магнітофону, нічого не було в хаті.
Ми від зарплати до зарплати доживали. Так я ж так жила 42 роки. На зарплаті жила. Ніякого бізнесу, нічого ж в мене не було. Ніколи ніде не виїжджали. А що стосовно все ж таки онучок? Вони будуть продовжувати? Ну, одна вже не буде. У неї після мутації такий Уляна бас, старша. Бас такий. Хоча лежить, інколи чую вечір, вона співає там щось. І таким високим диском. Я відкриваю дверь, кажу, так що, у нас вершечки є? Вона, ну да. Ну, колись, може, витягну її. Хто з молодих виконавців вас надихає? Хто вам подобається? З ким вам приємно зустрічатися за лаштунками великих концертів? Я думаю, що Христина Соловій дуже цікава. Саме в цих лемківських таких розпів. Хоч би з нехтів, то мусиш любити. Хоч би з нехтів, прото маєш терпіти. Хоч вона сама галичанка, але вона так цікаво їх виспівує, і повторити її дуже важко, бо вона міняє весь час. От вона у записі одне зробила, да, потім імпровізує на сцені, але досить правильно це робить. То інтуїція в неї хороша, і природа хороша. Ваш син пішов ученці. Ви з ним говорите про життя? Як складаються з ним ваші стосунки? Нормально. Він же художник по природі. Закінчив академію художню, уявляєте? І він мріяв, що він там буде розписи робити, ікони розписувати, ну щось робити зовсім інше. А вийшло все майже все з іншого боку. Його зробили просто робочою людиною. Розумієте? І коту під хвіст, це вся його наука. Ну, зараз він залишив монастир, але залишився монахом. Все рівно він як зробив, дав таку собі заповідь, так і живе. Їздить у Ніжин на служби, все ж, звичайно, церкву, йому це подобається. Творить добре вже в комп'ютері, навчився на машині їздити. Мене возить тепер, потрошки я його втягую в це наше життя. Про що мрієте в свій ювілей? Хочу дочекатись від своєї внучки, цієї маленької, щоб її ще заміж віддати. Ну, в мене багато мрій, я дуже мрійлива людина. Я хочу, щоб син другий женився, цей дав вже обід, він не може женитися, монах. Хоча, Боженьку, це не потрібно, я це знаю точно. Ніде не написано це, ні в одному постулаті не написано це, попридумували собі. А мрію, щоб син другий женився, щоб я також дочекалася онуків. Бо для мене нагорода в цьому житті – продовження мого роду. Ніна Митрофановна, ми вам бажаємо много еліта, зичимо вам здоров'я у ваш ювілей. Це Боже вам. А моя це, ж ти хороша. Аби настрій був трохи грайливішим. Боже, моя кохана. Сонечко, дякую тобі дуже. На урочистій церемонії, в спортзалі та навіть у лісі побувало світське життя цього тижня. Попереду чимало несподіванок. До зустрічі в ефірі та в соцмережах, а також пишіть на нашу електронну пошту. Світське oneplusone@ukrnet. Наснаги вам, миру та гарних вихідних. Ваша Катя Осадчук.